Руки геть від Пантаївки. Із таким гаслом жителі селища сьогодні вийшли на мітинг, аби зберегти дитсадок, дитбудинок, музичну школу та будинок культури. Нагадаю, ці заклади ліквідували олександрійські депутати на позачерговій сесії 31 січня. Пантаївка кілька місяців тому розпочала процес утворення об'єднаної громади. Олександрія, куди входить селище, одразу заявила, що проти такого рішення. Тоді ж і попередила, що припинить фінансування закладів, фактичним засновником яких була. Що тепер чекає жителів селища, Наталка Маринець знає. Я хочу виступити від імені батьків. Ми дуже обурені цією ситуацією. Ми не знаємо, куди дівати своїх дітей. Основна маса батьків працюють. В садочок ходять 85 діток. Ну, може, з десяток батьків зможуть утримувати дітей вдома. Всі останні, ми не знаємо, куди дівати своїх дітей. У Пантаївському дитсадку – три дошкільні групи та одна група першокласників. Працюють у закладі 23 людини. Навчаються 85 дітей. Дітей немає куди дівати, передавати. У нас єдиний заклад на селищі. Окрім цього дитсадка, Олександрійська міська рада прийняла рішення про ліквідацію дитячого будинку, музичної школи і будинку культури. Через це жителі селища сьогодні вийшли на акцію протесту. Незважаючи на дощ, участь у мітингу взяли близько сотні небайдужих. У руках тримали плакати «Руки геть від Пантаївки», «Стоп беззаконню» та інші. І сказали, що через 3 місяці у нас буде реорганізація школи, що буде закриття, і ми вийшли в зв'язку з цим. 2 місяці нас попереджують, що ми ще працюємо, місяць нам виплачують допомогу, і далі буде закриття. Жителі Пантаївки кажуть, ліквідація – це помста міської влади Олександрії за бажання селища створити окрему громаду з навколишніми селами, яка не входитиме в склад міста. При затвердженні селищного бюджету від міської ради не було звернень про те, що нібито у міському бюджеті не вистачає коштів на утримання цих закладів на території селища. Селищний голова каже, наразі Пантаївка ще не отримала статус громади. Відповідно, не може перейти на міжбюджетні відносини з Кабміном. А базові дотації, дотації на розвиток інфраструктури та інші сфери, як і раніше, йдуть до Олександрійського міського бюджету, у тому числі і з розрахунком на селище. Міський голова Олександрії Степан Цапюк на камеру коментувати відмовився. Сказав свою позицію, висловив на сесійному засіданні. Згідно бажання Пантаївської селищної ради створити громаду і підтримки обласної державної адміністрації, виходить з того, що дана територія є самостійна територія і не входить до складу Олександрійської міської ради. А раз вони входять до складу Олександрійської міської ради, то Пантаївська селищна рада повинна фінансувати ті об'єкти, які знаходяться на її території, зі свого бюджету. Позицію мерії журналістам CBN роз'яснили в управлінні освіти. Там пояснюють, селищний голова відмовився підписувати акти прийому передачі майна 3 закладів освіти. Селищний голова відмовився підписувати запропоновані акти, не надаючи ніяких пояснень щодо відмови. Цього випливає, що даній території не потрібні такі заклади. Керівникам названих закладів управлінням освіти були направлені листи з доведеними цифрами кошторису на 2020 рік та рекомендаціями звернутися до селищного голови та депутатського корпусу Пантаївської селищної ради щодо їх подальшого утримання. На даний час відповіді не надійшло, і територія так і не заявила про необхідність таких закладів для їхніх громадян. Тим часом жителі Пантаївки готують звернення до голови облдержадміністрації. Якщо той не допоможе, звертатимуться вище. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.